Ще весною 2017-го жителі сіл Гурунда, Страбичово і Жнятино, що на Мукачівщині, домовилися про об'єднання в одну територіальну громаду. Однак з часом у Жнятині відмовилися від такої ідеї і повідомили – хочуть об'єднуватися з Мукачевом. Та, як стало відомо згодом, такої позиції притримуються не всі жителі цього села, а лише невелика його частина на чолі з головним ініціатором – сільським головою. Хотіли б знайти, звісно, ми б хотіли дуже б знайти у Гурунду, тому що я і сам з Гурунда. Сільський голова хоче до Мукачева і його прихильники. Там людей може 120, може 150. Хочуть до Мукачева, тому що він їм не роз'яснив, які їхні позиції. Наобіцяв, що до чого, але так, як ми проти, деякі депутати проти цього, тому що ми за Гурунду, щоб у нас там переплетені. Пані Наталія каже, переконана, люди просто залякані, саме тому підтримують сільського голову. Люди бояться говорити, люди думають одно, говорять інше. І ми хочемо йти в Гурунду. На що в мій адрес пішли погрози? І від нього, і від його жінки. За словами пана Едуарда, з Мукачевом буде краще, але на питання чому, точно відповісти не може. Люди одні хочуть до Гурунди, а інші хочуть до Мукачева. Я думаю, що до Мукачева було б непогано. А чому? Великий город, більші можливості. І так всі ходять в Мукачево, лікарня. То все, всі проблеми. Може би рішалися краще оці дороги. Пані Ірина, жителька села Жнятино, також підтримує ідею приєднання до міста. Каже, її позиція така, бо працює у Мукачеві. Ми звикли до Мукачева. Там лікарні і то все, я там працюю. Деякі жителі села Жнятино все ж зголосилися говорити на камеру. За їхніми словами, рішення приєднатися до Горундівської ОТГ буде найоптимальнішим. І щодо цього існують об'єктивні пояснення. Майже у нашому селі кожна друга родина, кожній другій родині проживає житель Горунди і Страбичова. Дітки Жнятинської школи номер 1 вчаться у селі Гурунда. Вихованці з Гурунди виховуються в дошкільному закладі. І, мабуть, кожна родина тісні зв'язки підтримують родини. Страбичову Гурунду відділяє всього залізничне полотно. Від Жнятина до Гурунди якихось там 300 метрів. От знайдіть мені в нашому краю такі три села, щоб вони так були рядом. То можна вже вважати одна громада. Той час, коли жителі сіл Страбичово і Гурунда вже успішно співпрацюють в новоствореній ОТГ, жнятинці й досі залишаються на роздоріжжі через бажання одних рухатися вперед та небажання інших відпускати владу зі своїх рук.